Новий проєкт про єдність всього живого на землі, ділиться думками Ілона Турчанинова. Ідея народилась торік восени і фактично стала передвісником подій цього року. Зараз дуже актуально нагадати про найважливіші цінності нашого життя і про те, як важливо їх зберегти, підкреслює артистка. Я як задумалася про те, щоб створити, не просто. Я замислювалася, щоб створити одну сюжетну лінію для всього концерту. Хотілося показати, як народжується Всесвіт, наша земля, як народжується все живе і, звичайно, людина. Її перші кроки, перші почуття, перша любов – це Бетховен, Грик, Шопен, потім Чайковський, Рахманінов, Гершвін. Далі динамічні сучасні ритми і раптова зупинка, як повернення до своїх витоків – рідного дому, матері, спогадів про дитинство. Адже ми ганяємося за чимось, все кудись поспішаємо, а все найцінніше – воно поруч і воно дуже просте. А роль музиканта – бути провідником між світами, каже піаністка. Лучше изобретение человечества, да? Кращий винахід людства – це музика, сім нот – це слово Боже, а музикант – він поєднує все живе на землі. На запрошення Ілони Турчанинової у проєкті взяло участь Запорізьке міське об'єднання «Колорит». 12 художників написали полотна на мотиви творів, що виконує на сцені піаністка. Олена Сауріна зізнається, знадобились її картини 20-річної давнини. Тоді подібний проєкт вони з Ілоною Турчаниновою вперше вцілили на запорізькій сцені. 20 років вже пройшло, Ілона каже мені, давай з тобою ще раз спробуємо зробити такий концерт, який можна було б ілюструвати картинами. Всі твори, мабуть, дуже різні, так як у кожної людини своє відчуття від тих творів, які вона виконує. Спеціально для нового проєкту дві роботи підготував художник Ігор Сокольський. На одній зображена Ілона Турчанинова, яка грає на органі токату Баха. Друга – відтворення на полотні, викликаних музикою емоцій. Художній стиль обох картин – поєднання символізму з елементами сюрреалізму, каже майстер. Орган уходить в космос. Орган уходить в космос, або навпаки, космос входить в орган. Навколо Всесвіт, крісло під музикантом горить, і в усьому цьому надзвичайна енергетика. Дерево у вигляді серця, опадає листя, вони перетворюються на ноти. Є тут і янгол, і чорні крила. Тобто все поєднується, світле і темне. Відповідальний за художнє оформлення концерту відеоінженер Олександр Михайлик зізнається, під час створення візуального супроводу кожну музичну композицію уявляв як сторінку життя самої піаністки. Вона ж солістка оркестру, а можливо, намагаючись стати особистою солісткою, можливо, ця емоція, якби то звернути на себе увагу, і от оцей ріст, якби то зрости, не ображаючи. Ось така емоція. Вона духовно багата, творча і талановита людина. Прагне налагодити свій діалог зі слухачем та глядачем. Завтра у нас буде чудова можливість познайомитися з новим прекрасним проєктом піаністки. Концерт відбуватиметься в день її народження. І ми, звичайно, підтримали цю гарну ініціативу. Вітаємо Ілону Турчанинову. Бажаємо їй творче натхнення, щоб вона і в подальшому радувала нас своїми новими проєктами. Географія слухачів онлайн-концерту – кілька континентів. Новим проєктом Ілони Турчанинової зацікавились меломани з Америки, Австралії, країн близького зарубіжжя. Відгукнулись і учні піаністки, зв'язок з якими був втрачений багато років тому. А на сцені філармонії концерт «Piano Forever» можна буде побачити 7 листопада цього року, повідомила артистка. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.